Доброго дня, вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Рятувальники відпрацювали умовну пожежу у дитячій лікарні. Тренування дозволили учасникам налагодити алгоритм та порядок взаємодії з представниками патрульної поліції та аварійними службами міста. Семиповерхова будівля обласної дитячої лікарні стала об'єктом для відпрацювання тактико-спеціального навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби. В нічний час тут можуть перебувати до 510 хворих дітей з батьками та понад 85 працівників лікарні. Основной целью учения была отработка взаимодействия с администрацией объекта по эвакуации больных и пострадавших, а также отработка совместных действий по тушению пожара. Вот. До данных учений дополнительно привлекалась нацполиция, служба газа и медицина катастроф. Умовна пожежа сталася через коротке замикання електропроводки в двох палатах. На момент прибуття пожежного підрозділу площа загоряння склала 25 квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження вогню на сусідні палати, в яких знаходяться хворі. Адміністрація лікарняного закладу вжила першочергові заходи з оповіщення відповідних служб. Силами оперативно-рятувальних підрозділів проведено евакуацію постраждалих, яких не вдалося вивести в безпечну зону за допомогою автодрабини та сходами. Нам необходимо проводить такие учения. На втором этаже у нас располагается отделение травматологии, где могут быть дети лежачие. И вопросы эвакуации детей – это очень важно, когда персонал работает четко, слаженно. У навчанні взяли участь 56 чоловік особового складу та було задіяно 8 одиниць техніки. Недоліки, які були виявлені в ході заняття, доведені до відповідальних осіб та будуть відпрацьовані. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. Контейнери для сміття в центрі спортивного майданчика. Виявляється, це можливо. За адресою вулиця Океанська, 18/2. Це на власні очі бачила наша знімальна група. Звичайний двір у Корабельному районі. Будинки, яким майже по 70 років, невеличкі хрущовки. За старими планами в центрі завжди розташовувалось спортивний та дитячий майданчик. Вони є, але… Була оборудована спортивна площадка під теніс і під футбол. От. Усиллями ЖЕКа «Корабел», бывший завода «Океан» ЖЕК, от, все це тут уничтожено. Зняли огорожу навколо спортивного майданчика, і це фактично звільнило місце для встановлення контейнерів для сміття. Отже, в центрі двору, де, не дивлячись на знищення майданчика, грають діти, утворився смітник. Сумна доля і дитячого майданчика розташованого навпроти. Тут були пісочниці, качелі для дітей. Ну, звісно, велика машина мусоросборна, яка приїжджає, сама весить десь порядка 10 тонн. Розворачивая здесь, вона ці дитячі пісочниці і грибочки все повністю напрочь уничтожила. Розкорочена дорога у дворі, зім'я та гойдалка на колишньому дитячому майданчику і мусорні контейнери з сильним запахом в центрі двору. Таку картину ми побачили. Аби сміттєзвоз не проїжджав повз вікна будинку, його мешканці встановили огорожу з автомобільних шин. Трохи допомагає. Мешканців обурює, що зовсім поряд є смітник, встановлений ще 50 років за всіма нормами. Зараз там тривають роботи зі встановлення огорожі для контейнерів. А поряд розташувався дитячий майданчик, який повинен бути у горизвісному дворі. Люди хотіли, щоб його встановили на місці старого, але є ризик, що він теж буде зруйнований. Зверталися й по допомогу, проте відповіді невтішні. Департамент ЖКХ, я позвонив Палько, пытался с ним связаться, вот, щоб його проінформувати, щоб він, може бути, прийняв якісь міри, вот, контрміри по установці вот таких вот мусорних контейнерів. Вот. Прийняли усне заявлення по телефону, і мені буде, сказали, дан ответ. Звернення до засобів масової інформації – це майже остання надія мешканців прилеглих будинків, що їх нарешті почують і дадуть відповідь, навіщо на одне подвір'я два смітники, а також відновлять дитячий майданчик. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перекрили трасу, щоб врятувати міст. Миколаївські активісти заблокували проїзд великовантажного транспорту Широкобальським мостом. Адже перегружені фури руйнують не лише мостове покриття, ігноруючи знак, який попереджає про недопустимість проїзду транспорту важче 25 тонн.
На акцію протесту зібралося близько 20 активістів та місцеві жителі, обурені тим, що вантажівки вагою понад 40 тонн розбивають Широкобальський міст, не розрахований на подібні навантаження. На даний мост документації технічної нету. Она исчезла, либо ее украли, ну они не знают, где она находится. То есть на него нету, неизвестно, когда он построен, кем, из чего и когда он может рухнуть. На знак протесту люди вийшли на пішохідний перехід і заблокували рух для хур. При цьому протестуючі пропускали легкові машини, маршрутки та інший невантажний транспорт. Активісти таким чином намагаються звернути на проблему увагу місцевої та обласної влади. Минимум два объезда их существует. Это с Херсонского шоссе поворот на Сандору и вдоль села, не заезжая в село Николаевское. Там где-то около полутора километров, полтора, эта дорога идет вдоль поля за домами села. Там можно пройти с грейдером, где нужно засыпать щебеночки, и это сокращает первый им путь на 15 километров. И, соответственно, уходят грузовики, они не заезжают, вот как они заезжают по космонавтам, мира, они сюда вообще не едут. Ще одна об'їзна дорога існує через Балабанівку, але водія вантажівок на підприємствах прописують саме той маршрут, який пролягає через Широкобальський міст. З огляду на те, що вантажні машини можуть рухатися в межах міста лише вночі, в інший час вони простоюють під вікнами жителів Широкої Балки. Придорожне, не обустроєне, не предназначено. Городські служби не займаються цим питанням. Вот. То есть, понимаете, это проблема большая. Житель жалуется, потому что запах идет, мусор везде. Вже за дві хвилини після початку акції на місце приїхала патрульна поліція, яка перенаправляла хури до АЗС на відстій по вулиці Старокріпосній. Деяких розгортали і відправляли назад. Не всі водії погоджувалися з діями активістів та правоохоронців. Куди їхати? Чого не зібрали? Чого не показали? А ну, возьми машину и покажи. А давайте объезд. Вы мне раздолбаете этот мост, и я не смогу ездить на своей легковой машине. Покажи, давай поедем и покажи объезд. Нам сделали объезд, на вот сейчас направо, и сразу направо. Мы сейчас здесь стоим для того, чтобы власть сделала объезд прямо с Шевченкова через поле на Никотер, мимо города, по полям. Как вы нам помогаете? Вы уже нас задержали, уже график нарушили. Я понимаю, по графику. А представьте, что мост сегодня рухнул. Все, куда вы поедете? Ну не знаю, мы закроем, поставим машины, едем там нормально, а там вы не знаете, да? Мы же говорим, ну нема нам альтернативы, ребята, нет у нас альтернативы. Да мы хотим, чтобы власть собралась, областная и городская, и дала эту альтернативу. Активісти сподіваються, що ця акція протесту змусить владу міста і області сісти з активістами і перевізниками за стіл переговорів, щоб розробити план спільних дій. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром право на спадщину для українців зникне. В соціальних мережах з'явилось посилання на статтю про зміни в законодавстві, що нібито позбавляють громадян права отримати спадок. Чи дійсно це так, дізнавалась наша знімальна група. Причиною стала ця стаття. З'явилась вона нещодавно на одному з сайтів і одразу набула поширення. Мова йдеться про те, що з 1 листопада нинішнього року зникнуть такі суб'єкти, як оцінювачі. Саме вони дають оцінку майна, яке може подарувати або залишити у спадок. Це насамперед будинки та земельні ділянки. Автор статті особливо наголошує на тому, що майно не оформлене належним чином може відійти державі. І начебто влада цього і прагне. Наскільки є компетентним автор, ми поцікавимося. На сьогоднішній день відсутні будь-які нормативно-правові акти, які змінював би або змінює порядок вчинення нотаріальних дій. Така ситуація дійсно була. Дійсно, така ситуація була в 2014 році, коли нормативно-правовими актами України вимагалися певні оцінки, що надавалися певними суб'єктами, там, податкові оцінки. Але слід зазначити, що дана постанова була скасована 21 серпня 2014 року. Тобто невідповідність цій постанові помітили майже одразу після її опублікування, тому і скасували. Те, що документ оприлюднили саме зараз, повинно мати якусь причину. Швидше за все, застій на ринку нерухомості, що виникає в літній період. Але достеменно невідомо. Юристи заспокоюють, оцінювачі працюють і будуть працювати. При здійсненні нотаріальних дій щодо відчуження нерухомого майна нотаріуси вимагають оціночну вартість.
Оціночна вартість вимагається з метою для того, щоб правильно розрахувати необхідні платежі, мита, різні збори до пенсійного фонду, інших органів. На сьогоднішній день також у нас є суб'єкти оціночної діяльності на сайті Фонду державного майна України. Реєстр оцінювачів на Миколаївщині нам показали. На сьогодні такі послуги надають 60 суб'єктів оціночної діяльності. Всі мають відповідні сертифікати. В управлінні юстиції запевнили, що змін в законодавстві щодо дарування та набуття права на спадщину останнім часом не було. Нашим громадянам не слід хвилюватися. На сьогоднішній день нема ніяких нормативних підстав для того, щоб звертати увагу на дані статті. Адже цивільний кодекс України, він діє, порядок чинення територіальних дій нотаріусів в Україні також діє, який затверджений Міністерством юстиції України. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся фестиваль вуличних культур Workout Fest 2016. Свято зібрало прихильників здорового способу життя не лише обласного центру, але й гостей з інших міст і навіть країн. Найбільший фестиваль вуличних культур і екстремальних видів спорту Workout Fest 2016 відбувся на головній площі міста Соборній. В ньому взяли участь найсильніші атлети Миколаївщини і новачки у цьому виді спорту. Покажемо шоу, второе вже, презентація нового шоу Workout Style. Це танці на турніках і брусьях. Це теж нове, те, що ми внедряємо. Зараз хочемо це шоу показувати везде, на всіх мероприятиях, всіх фестивалях. Мета заходу – показати глядачам усі напрямки стилів воркаут, а також залучити молодь до здорового способу життя. Організатор заходу Віталій Гуменний займається розвитком воркауту у Миколаєві вже близько 10 років. Завдяки хлопцю цей вид спорту набирає все більшої популярності у нашому регіоні. Починав з першого мероприятия, коли було 20 чоловік. Тобто, коли ще ніхто не знав цього, і я не знав, що це воркаут. Затем все це розвивалося з тим, як я лично розвивався. Проводили мероприятия, чемпіонати, фестивалі. Спочатку був один масштаб, затем ми відкрили зал, їздимо, путешествуємо по всім странам. Тобто, зараз тут результат довгої роботи, те, що ви можете бачити. На фестиваль запросили спеціального гостя. Це Вадим Олійник, який у напрямку воркаут за 11 років досяг найвищих висот не лише в Україні, а й на світовій арені. Хлопець переконаний, що найголовніше – це розпочати тренування і все обов'язково вийде. Тим більше, що для занять воркаутом підійде найпростіший турник у сусідньому дворі. Молоді діти дуже толсті, не виходять з дому, грають на приставках, на комп'ютерах, п'ють, курять і так далі. Ребят, этого, поверьте мне, я не сильно старый, но я знаю то, что это не приведет вас ни к чему хорошему. Развивайтесь, верьте в то, что вы делаете, и я уверен, то, что у вас в жизни все получится. Наталья Якобсон, Богдан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини. Займайтеся спортом та будьте здорові. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. До побачення.